У мирний час вони – наші конкуренти. Однак зараз – друзі-колеги, якими надзвичайно пишаємося. Ми хочемо вам розповісти про новинний портал «Інформатора», який з першого дня війни перетворився на волонтерський пункт. У редакції збирають допомогу для військових – оснащення, медикаменти, їжу. При цьому паралельно, як і інші ЗМІ, тримають позиції на інформаційному фронті. Про медійне військо Анна Гребенчук розкаже. Ми передали нещодавно хлопцям просто їжі, просто теплих шапок, просто бафів та якоїсь теплої одежі. І ввечері отримали дуже, я думаю, гарне повідомлення. Це дякую, ми поїли та збили ворожий літак. 24 лютого, коли в Дніпрі пролунали перші вибухи, редакція «Інформатора» зібралася вранці о 6-й. Головна редакторка згадує, рішення було миттєве. І майже одразу ми зрозуміли, що просто інформувати і продовжувати свою роботу ми не можемо. Ми можемо допомогти чимось ще. У нас є достатньо велика аудиторія, особливо в Дніпрі. І вона не просто велика, а ще й лояльна. Нам люди довіряють. Уже місяць точиться кровопролитна війна. І вже місяць журналісти працюють на два фронти без вихідних, кажуть редакції. Все вдається завдяки дуже крутій команді, яку ми зібрали, тому що всі один одного підхоплюють, коли хтось там відлучається, інший там сидить на стрічці, коли хтось там втомився, там виходять і в нічну зміну, і в днівну зміну. Тобто все працює дуже добре. При цьому штаб «Інформатора» спільно з містянами одягає, годує та забезпечує обладнанням наших захисників. Запити отримують напряму від військових. Збір допомоги триває цілодобово. Джгути, турнікети, плитоноски, бронежилети та бронеплити до них. Зараз дуже багато запитів на каліматори, на тепловізори, на біноклі, на прилади нічного бачення. Це все зараз замовляємо з Польщі. З медикаментів є запит на протизастудні, кровоспинні та ліки для кишківника та печінки. З їжі все, що швидко готується та довго не псується, розповіла Маргарита. Дівчина знається на тому, що можна відправляти захисникам, а що може нашкодити. Адже її чоловік – парамедик. Розуміється не лише на ліках, а й на броніках. Бронежилети, власне, є двох типів. Ось це класичний бронежилет, тобто повний бронежилет, він має передню, задню плити і так само є у нього ще бокові плити. Ось це так звана плитоноска, plate carrier. Вона має тільки передню і задню плиту. Крой має бути з щільної тканини і ось, як перевірити пластини, власне, якщо пластина йде виробництва заводського, скажімо так, то ось, наприклад, українські пластини Temp 3000 мають показник ДСТУ, і ось таким чином вони виглядають. Якщо це пластини якісь, які виробляють зараз, дуже багато людей їх виробляє, то таку пластину перевірити ось так очами неможливо. Треба тільки їхати на полігон і відстрілювати таку пластину, наскільки вона тримає. Якщо бронежилет перевірити важко, то визначити на якість джгут та турнікет легко. А от турнікети, ну, наприклад, оце вирішили, що турнікет. Поклали в аптечки і передали людям на передок. Оце, наприклад, венозний жгут, їм не можна зупинити кровотечу артеріальну. То, чим можна зупиняти кровотечу, це жгути есмарху і турнікети. Це передавати можна, але зараз це дефіцитний товар. Жгути є турнікети, дніпряни намагаються виготовляти самостійно. Однак вони для фронту не годяться, наголошують фахівці. Наприклад, оце зроблено за допомогою 3D-принтеру. Але ця стропа на цьому крючку просто не тримається, вона вилазить. Оце, я не знаю, з чого зроблено, але воно не еластичне. Плюс, коли закрутка закручується, воно підбирає під себе шкіру і травмує її додатково. Журналісти – розумні люди, а для тих, хто на війні прагне накрутити рейтинги, мають пораду. Перш за все, я думаю, думати головою. Перш ніж щось викладати, щось писати, бути максимально об'єктивним, трошки забути про комерцію. Я думаю, зараз це не найголовніше, тому що зараз на часі це загальне. Ну, потрібно бути об'єднаним зараз, як ніколи. Тому що заробити гроші всі встигнуть, то когось пропіарити ви ще встигнете, буде дуже багато часу для цього. Особливо, я думаю, під час відбудування міста. Тож після перемоги всі разом відбудуємо Україну, а рейтинги і перегляди наздоженемо. Анна Гребенчук, Максим Мисчираков, Open News, телеканал «Відкритий».